Вітаю, друзі! З вами говорить Юність. Мене звати Катя Паньків, і я психологиня та координаторка проєкту You4You, в рамках якого ми записуємо цей подкаст. Сьогодні ми говоримо про стійкість, адаптацію та про те, як відновлюватися після криз та невдач. Мій перший гість сьогодні – це Денис. Денис, вітаю! Якщо можеш, розкажи коротко, що ми маємо про тебе знати. Так, привіт. Мене звати Денис, я студент, навчаюся у Варшавському університеті в Варшаві. Для тих, хто не знає, не живе в Варшаві, Варшавський університет – це не будь-який університет в Варшаві. Багато знайомих, яким я розповідаю, де я навчаюся, так і кажуть. Я цікавлюсь політикою, організовую різні події. Виграв в проєкті Upshift, дуже класний проєкт, всім раджу, приходьте і організовуйте свої події там. Говоримо сьогодні про resilience або стійкість. Чи ти чув взагалі це слово і як ти його розумієш? Ну, звісно, чув так. Як стоїцизм, що приймати всі виклики, всі ситуації такими, які вони є, і залишатись на місці, залишатись стійким, залишатись йти до своєї мети. Таке от. Ти знаєш, стоїцизм – це частина, мабуть, resilience, але це точно не повністю про стійкість, тому що так чи інакше невдачі нас всіх чекають, вони стаються. І от, власне, розмова про стійкість, взагалі це дуже тренді штука, всі про неї теж знову говорять, це про здатність відновлюватися після поразок. Бо поразки, помилки, кризи – це така частина життя, з якою всі так чи інакше стикаються. Наступне питання, чи ти мав в житті досвід якихось таких помилок або, неприємних ситуацій, після яких потребував відновлення? Так, це дуже цікаво, ти сказала про поразки. В мене одразу з'явилася така думка, що хто не помиляється, хто не програє, той потім не досягає перемоги. Бо, власне, без поразок не можна досягти того дорогоцінного досвіду, завдяки якому потім будується саме success, саме будується успіх. Позаду якийсь складний період в житті. Я не знаю, чи точно це поразка, але криза якнайменше. Що допомогло тобі дати з цим всім раду? Допомогла фізична активність. Я знаходив себе у спорті, я бігав, дуже багато бігав. Зараз з своєї сучасної точки зору не розумію навіть, чому так багато бігав, але тоді мені це в цьому знаходив спокій і, власне, перевищував себе, переходив через себе, робив собі нові виклики. І теж, взагалі, це навіть побороти це з часом якось склалося. Читав різні книжки, інколи знайомився з різними людьми, досконалював своє світосприйняття і чи дізнався чужу точку зору, це теж важливо. Але, взагалі, залишався собою і дуже радий, що я з цим впорався. Є така фраза у психологів, вона дуже робоча, про те, що не визначає тебе те, що з тобою сталося, а визначає тебе те, що ти далі з цим зробив. Це не той, хто впав, але зміг піднятися. Так. Навчання на власних помилках – це, власне, ще один компонент із розвитку стійкості. Як ти вважаєш, чи окей просити підтримку, якщо не справляєшся самостійно? І якщо користуєшся якимись видами підтримки, то поділись яким. Дивлячись, в кого просити підтримку. Бо я прошу підтримку, для мене це така трохи слизька тема. Просити підтримку я прошу в близьких до мене людей, або в родини, або в дуже близьких друзів. Тому що я їм довіряю і знаю, що вони мене зможуть підтримати, ніяк це не зможуть, можна сказати так, використати проти мене або якось так. Не всі зобов'язані тебе підтримувати. І це чесно. Бо іноді людина, може би, і хотіла підтримати, але не має чим. А іноді ми шукаємо підтримки не там, де вона є. Часто варто запитати про підтримку у спеціалістів, і це можуть бути, психологи, іноді це лікарі, тому що кризові ситуації, вони ж і здоров'я нам підточують добряче. Окей. Тоді давай спробуємо на завершення якусь таку мудру думку, пораду людям, які проживають кризу, помилилися, якось там справляються з поразкою, що би їм могло допомогти вийти з цього стану якнайшвидше, з твого досвіду. Добре, дивіться, в кожного свій шлях. Часто я особисто потрапляю в таку
ловушку, в таку пастку, що порівнюю себе з іншими людьми або з якимись іншими досягненнями. То ще раз повторю, в кожного свій шлях. Кожен досягає своєї мети в різний час, в різному віці, і в кожного свій досвід. Тому, якщо в когось інакше, або в мене не так, як я цього очікую, все прийде на свої місця з часом. Часом просто треба довіритись, і я розумію, що це складно, бо мені самому було складно довіряти життю і пускати все на самотік. Але часом потрібно просто довіритись і робити те, що від мене залежить. Чудова порада. Дякую тобі, Денис. Так, і тобі теж дякую. І ми продовжуємо нашу розмову про стійкість. І я знайомлю вас із наступним гостем. Сьогодні другим моїм компаньйоном у цій розмові буде Владислав. Влад, розкажи, будь ласка, про себе щось, що нам важливо про тебе дізнатися. Всім привіт, Влад, 18, студент Вищої школи Варшавської. Це все. Працюю. Лаконічно, чудово. Давай спробуємо зараз зрозуміти, яке особисто твоє ставлення до невдач для старту. Як ти вважаєш, як в тебе в житті з цим складається, можливо, про свій досвід? Невдачі є у всіх. Ідеальних людей немає, це перше. По-друге, невдача це абсолютно нормальна річ. Не скажу, що повсякденна, але нормально. Окей. Чи розумієш ти, що означає термін стійкість або англійською resilience? Дуже популярне зараз слово. Стійкість. Я це сприймаю так, що як ставлення людини до якихось труднощів в її житті. Тому що одна людина може просто після перших труднощів зламатись, опустити руки і не продовжувати свій шлях. А друга може сказати: ні, стоп, not today. Ідемо далі. Працюємо, напрацьовуємо. Абсолютно згодна. Стійкість науковці часто визначають як здатність витримувати невизначеність, справлятися з труднощами і відновлюватись, виходити з криз. Щоб проілюструвати взагалі це поняття стійкості, часто використовують метафору гумового м'ячика, який ми стискаємо міцно, відпускаємо, і він повертається до своєї форми. І оця така психічна пружність, що її називають. Як ти вважаєш, чи є вона в тебе, і чи вона тобі якимось чином допомагає в житті, якщо є? Я гадаю так. По-перше, якщо взяти труднощі, які трапляються на шляху до якоїсь мети, тобто, скажімо так, щось не вдається, я це сприймаю як належне. Це перше. Помилки, якщо щось зробив не так, наприклад, треба було по-іншому, ти це обдивишся, обдумаєш. З усіх сторін підійдеш, знайдеш найкращий шлях, найкращий підхід і зробиш це по-іншому наступний раз. Зробиш неправильно раз, два, три. На четвертий буде добре. На четвертий буде так, як треба. Угу. Тобто ти ще вмієш вчитись на своїх помилках. Супер. Я гадаю, як так сказати, багато кому цього качества не вистачає. Угу. Якось так. І другий момент, якщо як гумовий м'ячик стискають, тебе пробує стиснути спільнота, тобто люди, яким ти не подобаєшся, або які ти заздрять, і кажуть, що в тебе нічого не вийде, я просто на це не реагую. Не сприймаю цієї інформації, як на своєму прикладі, скажімо так, просто йти до мети. Окей. На завершення я тебе попрошу поділитися власним рецептом, як тобі вдається адаптовуватися, приходити в норму, коли стикаєшся з чимось складним. Бо точно є люди, які в подібній ситуації, можливо, вони можуть з цього скористатися. Мій приклад мало кому підійде. Часу вільного дуже мало, тому просто виспатись в вихідний день для мене – це вже реабілітація. Абсолютно. Фізичне тіло потребує турботи. Окей. На цьому будемо з тобою прощатися. Дякую, що поділився. Стійкість – це важливо. Навзаєм. На завершення нашої розмови про стійкість хочу від себе вам нагадати, що помилки, невдачі і кризи – це величезна і неуникна частина нашого життя. Щоб краще з них виходити, вам варто звертати увагу на баланс у вашому житті.
Такі прості речі, як фізична активність, постійні ритуали, турбота про своє емоційне самопочуття, соціальна підтримка і інші речі, які просто про розваги, просто про приємнощі, дозволять вам швидше відновлюватись. Розвивайте гнучкість вашого мислення, тому що саме це величезна частина резилієнсу. Стійкість – це здатність ефективно справлятися з труднощами. Для того, щоб вам це вдавалося, вам необхідно розвивати вашу гнучкість мислення, рефлексувати, тобто аналізувати свої помилки, адже це унікальний матеріал для навчання. І бути до себе добрими. Це завжди не завадить. Залишайтеся сильними, будьте разом з нами. Це були «Говорить юність». Па-па!